Що ж, друзі, ми продовжуємо дійсно на такій позитивній ноті. Ну що ж, мультфільми – це завжди прекрасно, ми до них повернемося, а поки що наша постійна рубрика, яка називається «Слова для душі». Ця рубрика стартувала минулого понеділку і будемо її робити щотижня. Що за, скажімо так, яка її головна ідея? Відомі люди Миколаївщини або ж люди, яких ви вже зустрічали в нас в ефірі, в інших сюжетах, начитують рядки для душі, які їм подобаються. Це може бути проза або поезія, але не називають автора та назву твору. А ваше завдання – це відповісти, віднайти, хто ж написав цей твір, як називається цей твір, і отримати подарунок від людини, яка начитала ці рядки. А сьогодні свої улюблені рядки для душі буде читати Ніколя Данцев, відомий вам як Шоколад'є. Давайте послухаємо, подивимося, що йому подобається. Гул затих. Я вышел на подмостки, прислонясь к дверному косяку. Я ловлю в далеком отголоске, что случится на моем веку. На меня направлен сумрак ночи, тысячи биноклей на оси. Если только можешь, Авва, очи, чашу эту мимо пронеси. Но продуман распорядок действий и неотвратим конец пути. Я один, все тает в фарисействе. Жизнь прожить, не поле перейти. Друзья, тем, кто отгадает стихотворение, угадает автора, вот, те, кто смогут дозвониться или написать, смогут получить подарок от нашей студии шоколада «Пан Шоколатье» – удивительную шоколадку. Это будет лист шоколадный, на котором будет написано это стихотворение. Тож, друзі, як ви бачите, є за що поборотися. Ви слухали цей вірш, тепер ви за телефоном, який ви бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нам до студії і виграти цю шоколадку, тому що я гадаю, що це буде дуже гарно, просто неперевершено. Так, дійсно, тим паче, що не один раз ми вже показували в ефірі те, які ж прекрасні вироби з шоколаду вже робить Ніколя. Отож, я думаю, що це буде іще один шедевр. А у вас є можливість зателефонувати до нас в студію за номерами, які ви бачите на екрані, і дійсно не втрачайте можливості. Навіть якщо впродовж сьогоднішнього ефіру ви не встигнете відповісти, є соціальні мережі або ж інші дні нашого прямого ефіру, коли ви можете зателефонувати та одержати перемогу і, відповідно, в завершенні отримати ще й шоколадку. Що ж, дорогі друзі, повертаємося, як і обіцяли, о 2-й годині прямого ефіру. З вами традиційно вже і знову ж таки повертається Інна Савіцька. Та Віктор Дяченко, ми раді бути з вами і раді продовжувати цей новий день. А так, друзі, минулої години ми оголосили конкурс «Слова для душі». Це постійна рубрика, яка буде виходити в понеділок. І ми бачимо, що вже є дзвіночок до нашої Вітаємо студії. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо за те, що залишаєтеся з нами і прокидаєтеся разом з новим днем. Отож, я так розумію, ви за шоколадкою. Так, дуже поділяю шоколадки. Так, як вас звуть, будь ласка, представтеся. Олена. Олена, вітаємо вас іще раз. Ну що ж, ваша відповідь. Це Борис Пастернак, вірш «Гамлет». Браво, ми аплодуємо, правильно. Дуже дякую. Отож, ви отримуєте шоколадку. Ну що ж, бажаємо вам бадьорого настрою, щоб ця шоколадка не закінчувалася. Апетиту. І що ж, дякуємо вам за те, що такі соціально активні і відгукнулися на наш конкурс. Дякуємо. Дякую, гарних ефірів. Дякуємо вам. Дякуємо вам, хорошого вам настрою сьогодні. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Так, бачите, легко можна отримати шоколадку в прямому ефірі, а просто зателефонувати і насолоджуватися смаколиком. Можна просто продовжити дивитися наші ефіри і отримувати задоволення від того, що ми разом з вами, а також отримувати задоволення від наших призів.